дня. Дякую, по-перше, що прийшли. Ми сьогодні будемо говорити про систему поводження з твердими побутовими відходами. Справа в тому, що ви знаєте, ця проблема зараз останні півтора року стала дуже актуальною з-за причин, які вам відомі. Я не буду зараз їх нагадувати, щоб не політизувати цей процес, але зрозуміло, що зараз це не тільки питання одного міста, це питання всієї країни. Справа в тому, що дуже багато мерів, дуже багато міст про це не говорять, адже це проблема дуже неприємна і для містян, і для влади. І зараз немає ніякого вирішення. При тому, що в нас немає навіть єдиної державної політики. Ви знаєте, що нещодавно була утверджена вже стратегія, але ніяких законодавчих засад, які б це питання регулювали, в нас немає взагалі. В парламенті є конкретні законопроекти, які будуть потім ми про це будемо говорити. І наслідки зараз дуже прості. У нас дуже погане відчуття щодо того, що може статися в першу чергу в великих містах. І зрозуміло, що Київ є одним з перших, хто може з цією проблемою стикнутися. Зараз про це вже говорять і в Київраді, про це говорять і вже активісти, про це говорять і ті люди, які займаються обробкою відходів, і ті, хто займаються вивезенням, що така проблема виникає. І в нас зараз є вже перша ініціатива про те, яким чином це буде вирішуватись в Києві. Ми вважаємо, що ця пропозиція, вона є революційною. Я сподіваюся, що вона почнеться вже реалізовуватись найближчим часом. І сьогодні ми хотіли запропонувати саму ідею і зробити таку презентацію для киян і для всіх мешканців країни, які можуть просто стати послідниками, послідовниками цієї ідеї і стати на бік саме такого походу проти сміття в країні. Отже, перше слово тоді вам. Є трошки візуалізації. Чи? Там просто вас голос буде камера. Тоді я з місця. На екрані будуть відповідні матеріали. Дійсно, законодавчі зміни, вони були на часі, мабуть, ще років 10-15, тому зараз вже взагалі немає мови про те, що терміново треба міняти нормативну базу, але я б хотів все ж таки, з огляду на те, що більшості людей законодавчі зміни, ну, складно спроєктувати на реальне життя, хотів би розповісти, як на прикладі Києва можуть бути відтворені ті речі, які законодавець сьогодні пропонує. Дійсно, Київ має сьогодні одну з найпотужніших інфраструктур. Київ – величезне місто. І ми кажемо про те, що Київ точно не є гіршим навіть на сьогодні серед інших міст в плані поводження з відходами. Нам вдалося за 2 роки довести складову кількості сміття, яка утилізується, до 30%. Нагадаю, по Україні 95% захоронюються і лише 5% переробляються. Але все одно, з огляду на те, що в Києві понад 1 мільйон тонн сміття щороку утворюється, проблема є і проблема дійсно величезна. Отже, ми сприйняли фактично той виклик, про який говорив Мустафа, про те, що це техногенна, це національна загроза сьогодні, скажімо так, байдуже відношення до переробки відходів. І почали діяти, почали з того, що проаналізували існуючий стан. От є абсолютно чітке розуміння структури сміття. Зараз ми завершуємо дослідження морфології сміття, тобто складу сміття саме київського, оскільки навіть в кожному районі сміття інше. І це дуже важливо потім для прийняття вірних рішень по переробці цього сміття, сортуванню і утилізації. Далі, будь ласка. Звичайно, ми вивчили і досвід, причому не з книжок, не з інтернет-матеріалів. Ми об'їхали багато країн і ножками, своїми очами бачили переваги, недоліки, бачили, яким чином питання це вирішується, в першу чергу, в країнах, які близькі до нас за менталітетом і за історичним розвитком. Тобто це наші сусіди, зокрема Прибалтика, Польща,
Я розділив на два блоки. Це от те, що нас цікавило. Це адміністрування і безпосередньо технології. Так от, що стосується адміністрування, моделі відповідно різні, тому що адміністративний устрій різний в країнах, але що об'єднує? Об'єднує те, що влада в багатьох розвинених країнах контролює сміття від фази його народження до фази його цивілізованої утилізації. І це дуже важливо, потім ми до цього моменту ще повернемося. Щодо технології. Технології також різні. Догми немає. Найкращої якоїсь технології також немає. Наприклад, Німеччина має 67 сміттєспалювальних заводів. І довгий час йшла саме по цьому шляху. В Прибалтиці наряду з сміттєспалювальними заводами розвивається галузь переробки і таке інше. І ми також це бачили. Бачили знов-таки переваги і недоліки. Але знов-таки, що об'єднує те, що тенденції європейські і не тільки європейські спрямовані на екологію, на зменшення викидів, це стосується сміттєспалювання, на те, що фактично в наступному десятиріччі в Європі не буде існувати полігонів для приймання сміття як такого. І ці тенденції, вони впливають на те, як розвивається галузь. І відповідно зараз, закладаючи основи для розвитку, для появи у нас галузі поводження з відходами, ми ці тенденції обов'язково повинні враховувати і виключно на них орієнтовуватись. Ми з таких прикладів ярких, це звичайно Відень, де сміттєспалювальний завод в центрі міста, і він, можна сказати, лише прикрашає місто. Інші країни, та ж, наприклад, Польща, да, там теж багато цікавого, тому що достатньо серйозно фінансувалася Польща з фондів Євросоюзу саме в напрямку поводження з відходами, але також різні підходи, якісь вдалися, якісь не вдалися. Цікавий досвід Литви, де розвивається саме сфера утилізації органіки і виробляється відповідно газ, який перетворюється на електроенергію і якби є серйозним аргументом в економіці цих підприємств. Далі. Отже, Японія також інтересний досвід, але це в основному сміттєспалювання, тотальне сміттєспалювання, в тому числі з попереднім сортуванням сміття. От, якби питання не стоїть в самому Токіо, кілька потужних сміттєспалювальних заводів, вони також оформлені таким чином, що жодним чином складно здогадатися про наявність такого підприємства посеред міста. Тобто досвід абсолютно різний, ми його вивчили, структурували і систематизували під три блоки, під три основні технології, які сьогодні існують в світі. Перше – це спалювання. Є, знов-таки, в кожній технології є свої плюси, є свої мінуси. Спалювання є міф, що це дуже ефективно, тому що не залишається, наприклад, залишку. Так? Ні, 20% все ж таки золи, яку також треба потім захоронювати. Це такі моменти, про які мало хто говорить, охарактеризуючи ці галузі. І величезні капітальні витрати на створення таких підприємств, знов-таки, які обґрунтовуються дуже жорсткими екологічними вимогами до викидів газів сміттєспалювальних заводів. В той же час це дійсно достатньо ефективний метод утилізації відходів, який використовується в багатьох країнах. Далі. Механічна обробка. Мова йде про сортування, виключно сортування. Це та фаза, яка, на нашу думку, повинна бути однозначно закладена в будь-який проєкт, який стосується поводження з відходами. Тому що на сьогоднішній день сміття має достатньо ресурсно цінних компонентів, які можуть або використовуватися на
переробних підприємствах або просто продаватися на ринку ресурсно-цінних компонентів, який існує. І у нас, як це не дивно, в країні існує дефіцит таких компонентів, як папір, як картон, як жесть, як алюміній, як скло. Тобто ми сьогодні, маючи величезну кількість сміття, завозимо такі компоненти з сусідніх країн за валюту. В той же час, скажімо, забезпечивши системне сортування сміття, цю проблему можна вирішити і таким чином якби зробити собівартість переробки відходів набагато меншою. І додатковий елемент до механічної обробки сміття – це механіка, так звана механіко-біологічна обробка, яка передбачає певний процес поводження з органікою. Загалом сміття має чотири основні фракції. Перша – це от ці ресурсно-цінні компоненти, про які я вже казав. Друге – це інертні матеріали, тобто це ті речі, це залишки цегли, кераміки, які вже, з якими нічого не можна зробити, тільки захоронити, але безпечно. Вони при захороненні не утворюють ніяких небезпечних речовин. Третє – це ті залишки в смітті, які фактично можуть спалюватися. Тобто це залишки папіру, це залишки деревини, це висококалорійне альтернативне паливо, причому спалюватися екологічно безпечно. І от четверта фракція – це саме залишки нашої з вами їжі і залишки рослини, так звана органіка. Так от ця органіка успішно перетворюється на, знову таки, метан, з якого, який є сировиною для видобутку, відповідно, виробництва електроенергії, а також компост. Тобто це безпечний ґрунт, фактично рослинний ґрунт, який потім використовується для рекультивації полігонів і навіть для присадибних діляночок, як ми це бачили в Прибалтиці. Тобто от механіка біологічна обробка, на наш погляд, це є той комплекс поводження з відходами, який найбільш є прийнятним. При тому, що фракція з альтернативним паливом може серйозно допомогти нам в тому, щоб стримувати зростання тарифів на теплову енергію при певному підході. Будь ласка, далі. З технологією ми зрозуміли, але крім технології, Київ ще є великим містом з величезною кількістю районів, складною логістикою. І також це було проаналізовано. Ми чітко з'ясували для себе кількість сміття, промислового сміття, яке продукують громадяни, іншого відносно територіальних районів міста. Ми вивчили логістику і для себе визначили напрямки, в яких будуть розвиватися комплекси поводження з відходами. На екрані ми таку схему бачимо, вона вже є фактично остаточною. Також є визначені точки, де будуватися будуть підприємства в самому Києві. Є намір відновити роботу так званого грінка-центру, тобто це сортувальне підприємство в межах Києва, яке, на жаль, певний час не працює, і однозначно його треба приводити до ладу і використовувати. Ну і, звичайно, такі об'єкти, як завод «Енергія», який є в фокусі уваги нашої, про яке я також трошки скажу потім. Зверніть увагу, що на цій схемі відсутній п'ятий полігон, який є сьогодні базовим для захоронення відходів, які утворюються в місті Києві. Відсутній він по тій причині, що він вже є переповненим і прийнято рішення про його рекультивацію і безпечне перетворення його в екологічно чистий об'єкт. Будь ласка, далі. Повертаємося до адміністрування. Знов таки, з досвіду прогресивних країн ми говоримо про те, що місто повинно контролювати сміття. Але не з точки зору нав'язування якоїсь монополії і тиску на цю галузь, тиску на підприємців, тиску на бізнес. Ми повинні контролювати з метою забезпечення 100% прозорості в цій галузі. Ми повинні чітко розуміти,
яким чином рухається сміття, де воно захоронюється, і це завдання номер один. Тому ми переконані в тому, що місто повинно визначити оператора цього ринку, і цим оператором повинна бути або муніципальна структура, або це підрозділ міської адміністрації, яке повинно стати таким регулятором, цивілізованим регулятором на цьому ринку. Сьогодні в місті є таке підприємство «Київкомунсервіс», на його базі, ми вважаємо, і буде розвиватися галузь. І також потім на ринкових відносинах, на конкурсних відносинах залучати до цього процесу як перевізників, так і переробників, так і ті організації, підприємства або міжнародні компанії, які сьогодні зацікавлені інвестувати в цю галузь. І для цього треба дійсно створити серйозні умови, що передбачають законопроекти, про які говорили на початку. Будь ласка, далі. Таким чином, у нас є покроковий план. Ми повинні виконати завдання номер один – збудувати перше переробне підприємство потужністю 400 тисяч тонн на рік синхронно з початком рекультивації п'ятого полігону. Цей план матиме свої точні дати, оскільки сьогодні підготовлено проект рішення міської ради, яке містить алгоритм наших дій, також містить положення про відповідні конкурси, які будуть проводитися, і, скажімо, хронологія буде абсолютно зрозумілою, але точно ми розуміємо те, що критичним для нас завданням є ці 400 тисяч тонн, які утилізуються сьогодні на п'ятому полігоні. Будь ласка, далі. Отже, ну, результати зрозумілі, тобто дивіденди від вирішення цього питання абсолютно зрозумілі, я не буду повторюватися. Для міста Києва я б такі магістральні цілі визначив ще раз. Це перше, це дійсно побудова сміттєсортувального підприємства з полігоном для захоронення одночасно з початком безпечної рекультивації п'ятого полігону. Це перше. Друге – це модернізація заводу «Енергія». Модернізація, яку ми розпочали, виконали зараз на 50% і плануємо завершити наступного року. А також це облаштування цього заводу сучасною системою очищення, хімічного очищення димових газів. І третє – це саме організація системи сортування як на побутовому рівні, так і на промисловому рівні відходів з облаштуванням міста альтернативними джерелами тепла, які працюють саме на безпечних залишках, які сьогодні містяться в смітті. От така коротка інформація про те, що ми збираємося робити. Дякую. Добре, дякую. Я б хотів, щоб ми зараз заслухали Міністерство екології. Скажіть, будь ласка, ну ви почули ініціативу київську. Ну, по-перше, питання, наскільки це лягає в стратегію, яка є міністерство, вона вже запроваджена. І друге, підтримуєте чи це, і що вам потрібно на законодавчому шляху для цього? І потім Олександр вже розкаже про закони. Добре, дуже дякую, добрий день всім. Я коротко розкажу про ініціативи Мінприроди щодо стратегії управління відходами. Мінприроди була розроблена стратегія управління відходами на виконання угоди про асоціацію з ЄС. Цей документ має стати основоположним документом, який визначить напрямки розвитку сфери поводження з відходами на найближчі десятиліття. Основні такі керівні принципи, які, на яких базується ця стратегія, це перший принцип ієрархії поводження з відходами, це принцип запобігання, тобто це ступіні поводження з відходами, які йдуть зверху донизу, тобто найбільш пріоритетне – це запобігання утворення відходів. Це є найвищою ступінню ієрархії, яка спрямована на оптимізацію процесів контролю та неутворення відходів для того, щоб не переробляти відходи, їх не потрібно продукувати. Бо якщо ми продукуємо якісь відходи, якщо це електронне електричне обладнання, якщо це будь-які відходи, які можна відремонтувати та використовувати за принципом сталої економіки,
то треба їх використовувати, а не викидати. Друге – це підготовка до повторного використання. Тобто, якщо можна використати цей відход, його треба використовувати, а не викидати на звалище або переробляти його та утилізувати з можливістю його повторного використання. Третє – це перероблення відходів. Тобто відходи не потрібно захоронювати або спалювати, їх потрібно спочатку на переробних станціях, як ви проговорите, переробляти для можливого повторного використання. Четверта позиція – це утилізація з можливістю виділення енергії з відходів для того, щоб використовувати зелену енергію. До цього йде весь світ. І тільки остання позиція – це виділення на полігонах або захоронення тих відходів, з якими вже неможливо щось зробити. Також це принцип інтеграції, це принцип, згідно з яким охорона навколишнього природного середовища повинна бути невід'ємною частиною процесу розвитку. Принцип сталого розвитку – це нинішнє покоління при задоволенні своїх потреб не повинно ставити під загрозу здатність майбутніх поколінь задовольняти свої потреби. Тобто ми сьогодні в нашому житті маємо думати про наступне покоління, як вони будуть задовольняти свої потреби, якщо ми не будемо екологічно безпечно поводитися з відходами, або наші заводи будуть продукувати якісь хімічні речовини, що будуть змінювати навколишнє природне середовище, наше наступне покоління не зможе задовольняти елементарні потреби з водою або екологію. Це принцип «забруднювач платить», тобто підприємство, яке забруднює навколишнє природне середовище, воно має сплачувати великі штрафи або великі гроші для того, щоб була можливість це природне середовище відновлювати для наступних поколінь. Принцип наближеності. У разі виникнення забруднення воно має бути ліквідовано якомога ближче до його виникнення. Це як приклад щодо сміття, яке ввозиться по всій країні. Ми говоримо про те, що якщо воно продукується в якійсь області, то воно має утилізуватися в цій області. Принцип попередження. При наявності доказів екологічного ризику слід вжити відповідні заходи для того, щоб не сталося екологічної катастрофи. Також це принцип спільної відповідальності. Це досягнення цілей екологічної політики, що потребує участі широкого кола державних органів та громадськості для вирішення цих питань, для того, щоб піднімати ці питання на найвищий рівень у державі. Принцип самодостатності – це необхідність запровадження інтегрованої і адекватної мережі об'єктів з утилізації та виділення відходів, як ініціатива міста Києва. Також ця стратегія запроваджує принцип розширеної відповідальності виробника, надає можливість підприємствам по галузям створювати організацію розширеної відповідальності виробника для того, щоб самостійно відповідати за утилізацію відходів, які продукуються від товарів, які продають ці підприємства або виробляють в нашій країні. Також щодо стратегії, вона поділяється на 6 потоків відходів. Це тверді побутові відходи, промислові відходи, відходи будівельні, відходи від сільського господарства та небезпечні відходи. Нещодавно міністр екології Остап Семерак презентував топ найбільших забруднювачів, де навів аналіз того, що найбільше відходів в нашій країні продукується від промислових підприємств. Для прикладу, в нашій країні продукується близько 12 мільйонів тонн твердих побутових відходів, а номер один в цьому рейтингу, я не буду називати назву цього підприємства, продукує 64 мільйони тонн промислових відходів на рік. Це тільки одне підприємство, яке продукує в 6 разів більше відходів, ніж вся країна твердих побутових. Але тверді побутові відходи, вони стосуються особисто нас, ми продукуємо як люди ці відходи. Ми знаємо про проблеми, яка сталася, трагедія, яка сталася у Львові минулого року. Після цього Мінприроди почала проводити інвентаризацію сміттєзвалищ в нашій країні. Десь через місяць ми зрозуміли, що обласні державні адміністрації не володіють інформацією щодо точної кількості полігонів, які знаходяться на їх території. Вони не володіють інформацією, яка морфологія сміття на цих полігонах. Вони не володіють інформацією, які підприємства та які перевізники, куди везуть ці відходи. Тому що 8 розділом податкового кодексу визначене поняття екологічного податку. Цей податок має стимулювати підприємства впроваджувати
виконувати принцип «забруднювач платить». Вони мають сплачувати за захоронення відходів. Цей податок йде в місцеві бюджети та розподіляється як 20/80, але області не знають точно, яка кількість відходів захоронюється і на якому полігоні, тому що за нашими даними в нашій країні зараз існує 6 тисяч полігонів, які експлуатуються якимись підприємствами, які здають хоч якусь звітність в статистику, і близько 30 тисяч полігонів твердобутових відходів, які є стихійними, їх ніхто не експлуатує, туди викидають сміття безконтрольно, ніхто не сплачує за забруднювання навколишнього природного середовища. Цим стратегія визначає чіткий план та алгоритми, як ми будемо з цим боротися. Щодо підконтрольності, стратегія визначає можливість та впровадження контролю за перевізниками. Наприклад, зараз підприємства, які офіційно сплачують податки, які офіційно і правильно, екологічно безпечно експлуатують об'єкти місця видалення відходів або об'єкти утилізації, вони не можуть нормально працювати, і містам, і областям трудно залучати інвестиції в цю сферу, тому що в нашій країні зараз працює принцип «повезу в ліс, тому що ближче». Якщо є офіційний полігон, і до нього є їхати там 40 або більше 40 кілометрів, то компанії, які не контролюються, наприклад, частні перевізники або перевізники, які не контролюються містом безконтрольно, вони вивозять просто до найближчого полігону, який дає найдешевший тариф, і плечо логістики для них найвигідніше. Звісно, вони не повезуть на підприємство, яке екологічно безпечне буде переробляти, або на полігони, які екологічно безпечно будуть захоронювати. Вони повезуть на найближчу сміттєзвалище, стихійне, буду забруднювати навколишнє природне середовище, тому що це дешевше. Ця стратегія і природи буде впроваджувати систему контролю, на тому числі на рівні обласних державних адміністрацій. Вона буде заключатися в тому, що всі підприємства будуть надавати інформацію, якими автомобілями, яке сміття, на яке місце видалення відходів вони везуть для того, щоб можна було проводити правильну аналітику і створювати тільки екологічно безпечні об'єкти, про які сьогодні говорять, на яких буду захоронюватися або перероблятися згідно ієрархії поводження з відходами ці відходи. Звісно, Мінприроди стратегії визначено необхідні законодавчі ініціативи, які будуть впроваджувати цю стратегію. На даний час вже зареєстрований законопроект, який вносить зміни в закон України про відходи щодо багато пунктів та наближує його до європейської практики. Це і блоки подозрільної системи для підприємств, які поводжують з відходами, це і блоки по ліцензуванню підприємств з небезпечними відходами. Як ви знаєте, на даний час діє мораторій, Мінприроди не може перевіряти підприємства і ліцензіати, які мають право поводження з небезпечними відходами. Це неможливе забезпечення права громадян, які гарантуються Конституцією, на безпечне навколишнє природне середовище та забезпечення їх екологічної безпеки. В результаті цього ми бачимо випадки останні, коли діти труяться, наприклад, в Харківській області на полігонах, на які вивозяться небезпечні хімічні речовини, попадають у ґрунт та воду, які ми п'ємо. Також, звісно, стратегією визначається необхідність обласних державних адміністрацій та міських в Київській, Севастопольській розробляти детальний план поводження з твердими побутовими відходами, який має базуватися на аналітиці щодо морфології сміття, розділу, як вже презентували ви, по районах міста, створення великих об'єктів перероблення цих відходів для того, щоб забезпечувати екологічно безпечне довкілля і переробляти це згідно з законодавством про охорону колишнього природного середовища. Звісно, Мінприроди підтримує будь-які ініціативи, які, в тому числі і цю, які визначають впровадження європейського принципу поводження з відходами. Дуже дякую. Дякую дуже. Я сподіваюся, що в нас це все вийде, те, що ви розказали. Для цього потрібно все одно законодавчі зміни. Ми з Олександром є співавторами законопроекту, який якраз впроваджує таку систему і яка узгоджена стратегія, яку ви запропонували. Я даю слово Олександру. Олександр,
Дякую. Я дуже коротко, навіть не буду зупинятись на цих законопроєктах. Їх насправді три. Це законопроєкти 4835, 4836, 4837, але базовий це 4835, який регулює всі ті речі, і про які йдеться в концепції київській, і він лягає абсолютно в стратегію, яку запропонувало міністерство. Дійсно, сьогодні що ми маємо? Ми маємо різні приклади різних міст, як позитивні, так і негативні, і, на жаль, негативних набагато більше. Але ми сьогодні маємо відсутність єдиної державної концепції. Дуже добре, що з'явилася стратегія, але ця стратегія вимагає, знаєте, цього заповнення цих законодавчих білих плям, які сьогодні, на жаль, є, і ця сфера, вона ніби регулюється, але законодавство і морально, і, як би сказати, і не відповідає викликам часу. Тому абсолютно вітаючи цю революційність цієї концепції київської, ми як законодавці хочемо просувати от подібні речі, про які ви чули, на рівні загальнодержавному. Взагалі, сама громада повинна, і тут максимально має бути децентралізація, і в коштах, які залучаються до поводження з побутовими відходами, але держава має виставити певні рамки. Власне, що й покликані зробити наші законопроекти. Сам факт, що ці законопроекти підписали 18 депутатів з різних фракцій, там і Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Самопоміч, Радикальна партія, Ляшка, Батьківщина, фактично 18 депутатів з 5 фракцій, показує, що проблема ця ні для кого не байдужа. Ці законопроекти частина вже пройшли комітети. На наступному тижні буде розглядатись базовий законопроект знову в комітеті екологічному. Я думаю, що на наступному тижні вони не встигнуть потрапити в зал, тому що дуже багато буде актуальних інших законопроєктів. Але я думаю, до кінця року Верховна Рада просто зобов'язана розпочати заповнення законодавчих прогалин в цьому питанні. Законопроекти, власне, те й пропонують, про що говорилися. Сьогодні треба зробити невигідним захоронення відходів. Сьогодні, як правильно було сказано, найближчий ліс вивезли, викинули і забули. Тобто ми пропонуємо встановити високий тариф до 80 гривень за тонну за захоронення необробленого, несортованого сміття. Це не для того, щоб знову там якусь кормушку чергову для когось створити, а, власне, цей тариф має зробити захоронення невигідним, а вигідним переробку, сортування і так далі. І кошти, які отримають з цього тарифу, мають цільово призначатися, власне, для розвитку сміттєпереробленої галузі. Забруднювач платить, правильно було сказано. Сьогодні більше половини відходів складає це тверда упаковка, це пляшки, це кульки, це пластик. І сьогодні покласти такі, щоб побудувати заводи, про які тут говорилось, потрібні інвестиції. Інвестор прийде лише тоді, коли він матиме гарантії повернення своїх інвестицій. Покласти сьогодні це знов на громадян, і як жителі європейських країн, наші гроші деякі платять до 1000 гривень на вивіз і переробки сміття, розуміємо, для України це нереально. Тому пропонується покласти цей тягар на виробника упаковки. І той, хто її виготовляє, той і платить за переробку і, відповідно, утилізацію такого сміття. Пропонуємо до 2020 року взагалі відмовитись від захоронення сміття, а все сміття має йти на переробку. Щоб ви сьогодні розуміли, сьогодні в нас сортується лише 5,5% загального сміття, а спалюється на переробку енергії лише 1,5%. Відповідно, 94 чи 93% в нас йдуть, просто звалюються, і ніхто ними не займається. Тому я думаю, що прийняття цих законів допоможе і Києву з їхньою концепцією, і поширить таку позитивну практику на всю Україну. Дякую.
Дякую дуже. У нас зараз з'явився наш ще один гість, це Олег Костюшко, депутат Київської міської ради. Ви також долучились до цієї ініціативи, підтримуєте чи або ні? І ваші думки сьогодні? Тенденційно ми вже трошки, Україна, думаю, що 25 років революційних документів, які би, скажімо так, наводили порядок у сфері поводження з відходом, не було. І тому в даному випадку це певний крок вперед. Дійсно, сам по собі законопроект він не є досконалим. Я думаю, що між першим і другим читанням можливо буде вкласти в нього ті норми, які потрібно буде ще додати або прояснити, або, скажімо так, додати якихось додаткових кваліфікацій щодо перевізників або там надавачів послуг і таке інше, визначитись остаточно із правом власності на сміття, тому що я вважаю, що його потрібно закріпити лише тільки територіальна громада, і більш ніхто не має права опікуватися цими питаннями, так ми наведемо лад. Тому я думаю, що дані законодавчі ініціативи є влучними. Дуже хотілося, щоб вони потрапили до Верховної Ради, щоб вистачило голосів, щоб вистачило фізично присутніх депутатів і багато інших таких, політичних питань було вирішено. І хотілося б мати таку законодавчу ініціативу, яка б в Києві дозволила розпочати той довгий шлях щодо наведення порядку. Тому що якщо сьогодні була Петром Олександровичем презентована концепція, то її будь-яке питання стосовно сміття – це не один, не два, не три, не п'ять років. Це 15, 20, 30 років. І за 26 років ми вже так загадили нашу неньку Україну, що якщо ми навіть за сьогодні почнемо її чистити, то із нас з вами присутні в цій залі, ніхто її чистою не побачить, тому що є ще багато чого вигрібати. І найголовніше, про що хотілося б сказати для спільноти, це те, що про тариф. Справа в тому, що, наприклад, кияни сплачують десь понад 20 мільйонів гривень щомісячно за вивіз сміття. І ось така цікава цифра. За інтернет, наприклад, ми сплачуємо понад 100 мільйонів. І от уявіть собі об'єм роботи, який потрібно робити, вивозячи сміття, тобто машини, навантажувачі, бачки і багато-багато чого іншого. І просто подавати інтернет по дротах. Тому якщо ми хочемо нормальний, цивілізований, зрозумілий європейський спосіб поводження з відходами, то не буває, це питання, воно не буває дешевим. Воно є певною мірою дуже дорогим. І тому і всі тарифоутворюючі питання в цьому мають бути, збалансовані. Так, треба сьогодні казати про те, що заробітна плата чи там пенсія дуже замала, але, вибачте, ми п'ємо Кока-Колу або Макдональдс так само по тій же ціні, як і в Європі. Дизельне пальне заправляємо майже по тій же ціні. Автомобілі, які возять, купуються за європейською ціною. Сміттєві баки так само за європейською ціною, тому казати, що ми знаємо якийсь український спосіб поводження з відходами, який був би самий найдешевший в світі, якби ми і такий знайшли, то я думаю, що ми би, як країна, ноу-хау, продаючи цю ноу-хау, набагато серйозно збагатилися б. Тому треба в комплексі розуміти це питання, що найголовніше – це в даному випадку тариф, найголовніше – це щоб політичні партії припинили навколо цього політичні спекуляції про те, що там мало грошей, багато грошей, за рахунок того чи іншого питання вирішуються там якісь складові. Вибачте, будь ласка, сьогодні не буває так, щоб можна було побудувати сучасний завод за мізерні кошти. Такого не буває. Дякую дуже. Я б хотів, щоб зараз ми послухали думку експерта, який політично не ангажований. Це директор аналітичного центру Інститут міста Олександр Сергієнко. Дякую. Дякую всім присутнім. Навіть не знаю, з чого почати, тому що насправді у нас було розроблено багато концепцій і законів, а закони життя розходяться дуже далеко. Можна, звісно, встановити тарифи високі, ця думка не вперше звучить, і вартість сміттєспалювального заводу теж десятки мільйонів євро. Це дуже дороге задоволення сміттєсортувального. Але чи можна буде реалізувати ці грандіозні плани в наших реальних умовах? Ви, якщо цікавились цим питанням, подивіться в вікно,
Хоч півгодинки послідкуйте за своїми сміттєвими баками. Кожні 5 хвилин до них підходить якийсь не дуже добре вдягнений чолов'яга, починає коперсатися, шукає не їжу. Він шукає там пляшки, поліетилен, папір, виймає це і несе до найближчого пункту прийому вторсировини. Тому запровадити роздільне збирання сміття, як в Європі, при існуючих конструкції наших контейнерів, ну, абсолютно нереально. Понад тут в цьому залі кілька років тому один сучасний бізнесмен приїхав з Америки, відкрив тут справу, от, і каже, що ламають. Він встановлює контейнери, а їх тупо ламають і розгрібають це сміття. Тому життя і реалія, на жаль, дуже сильно розходяться. І от тут я вітаю, звісно, ініціативу київської влади, тому що порівнюючи з тим, що робилося у нас попередні 10 років, з 2006 року, коли прийшов Черновецький, фігурально кажучи, то у нас нарешті я бачу певні системні рухи в кожному з напрямків. Не хаос, а дійсно намагання якось системно розв'язати проблему. Значить, перше, це антивандальні контейнери. Друге, система логістика. У нас зараз одна машина їздить по кільком районам, збирає сміття. Чому влада не запропонує конкурс на обслуговування мікрорайону? Одна машина проїхала мікрорайон і все. Третє, система GPS, ну вже на часі, тому що сміття ж, зрозумійте, це золота жила. Це ми платимо за 20 кубів в машині, а насправді водій там набирає 40 або 60 кубів, тому що воно пресується. І все, що оці от зверху 20-40 кубів, воно йде на кишеню власнику цієї машини. Тому система GPS, система жорсткого контролю – це єдине, що дозволить прослідкувати шлях машини, де вона зупинилася, скільки вона стояла, і потім перевірити, чи не викидала вона там сміття. У мене ще є час, так? Так, дякую. Є система цих пунктів вторсировини. Розумієте, що це буде конкурент до роздільного способу збирання сміття. Тому їх треба або закрити адміністративно, може це і на рівні держави треба буде законодавчо зробити, або перетворити їх на міні-сортувальні станції. Хай туди, хто хоче, несе, а вони там сортують, але щоб це працювало ефективно. Тому що сучасні оці чолов'яги, які збирають сміття, вони б теж могли цю задачу виконувати, але вони виконують її неефективно. Глибина переробки або, скажімо, сортування, вона мізерна. Все одно на п'ятому полігоні там цигани, які дуже живуть за рахунок того, що займаються цим сміттєсортуванням. Уже вигнали, Олександр. Так, хорошо. Тепер теза щодо утворення сміття. Дійсно, треба починати з того, не щоб збирати сміття, а з того, щоб його не робити. В Штатах, приміром, там своя система склалася, там всі органічні залишки кидають на кухні в цю раковину, там стоїть моторчик, який перемелює, шредер. І у них нема проблеми з органічними залишками. Тому, не знаю, як в всіх Штатах, але в багатьох Штатах просто гамузом везуть це сміття кудись в пустелю, а там стоять сміттєсортувальні заводи, і там його вже розділяють. Там нема розділки, як в Європі. Щодо законодавства. Існує певні колізії, я користуючи, що тут є представники Верховної Ради. Значить, перше, закон про місцеве самоврядування визначає, що справа сміття, збирання, вивезення – це компетенція виконавчих органів. З другого боку, закон про природні монополії відносить збирання твердих побутових відходів до природних монополій, значить тарифи встановлює їм НКРЕКП. І тут є вилка.
І побіжить хазяїн сміттєвого бізнесу, побіжить туди, куди йому вигідно. Або з Єструбінським домовлятися, або з Вовком в овечій шкурі. Третє, є закон про ліцензування господарської діяльності. От, так сміття якраз не потребує ліцензування. І ці три закони, вони один одному суперечать. Я вважаю, що очевидно, однозначно, на рівні міст це справа виконавчої влади. Ніяк НКРЕКП, ніхто інший не повинен втручатися в справу побутового сміття. Тепер щодо побутового сміття. Просто нещодавно ми робили великий аналітичний доповідь на замовлення. Так от, населення продукує лише 10 мільйонів приблизно тонн сміття щороку, а в цілому в країні виробляється 450 мільйонів. Тобто, насправді, це питання загальнодержавне. І те, що населення, так, це важливо, але куди діваються оті от 440 мільйонів, де вони? Статистика показує, що взагалі, так би мовити, утилізується, тобто або вивозиться, або переробляється лише третина з цих 450 мільйонів. Тобто 300 мільйонів десь лежить, тонн щороку виникає, лежить невідомо де. І це якраз проблема буде для наступних поколінь, але ми повинні її почати вирішувати. Ще одне, що необхідно сказати. Будь-які плани повинні, перш за все, відпрацьовуватися, будь-які проєкти, через реалізацію пілотних проєктів. Дуже добре було б, якби ми в Києві показали приклад всій Україні, як поводитися з побутовим сміттям. Я вас запевняю, що населення до цього готове. Ну, принаймні, в Києві так. В моєму будинку я 20 років живу. Коли я заселився, кидали все в цей сміттєпровід. Поговорили з сусідами, провели роботу, уявіть собі, що всі відмовилися. Зараз, от, принаймні, в нашому під'їзді ніхто не кидає сміття в трубу. Це свідчить про те, що населення піднялось до розуміння необхідності от щось робити з цим сміттям. Кілька років тому, ще, майже 10, мабуть, київська влада запропонувала це два види сортування – органічне і сухе. От. Але, на жаль, тут я теж бачу якусь руку чи тіньового бізнесу, чи то не відсутності системи логістики. Тому що паперовий бак для сухого заповнюється миттєво і стоїть потім тиждень. А органічне сміття щодня вивозиться, щодня приїжджають машини. Я починаю думати, може це спеціально хтось, якась темна мафія залишає цей бак, не вивозить його, щоб там ці от бомжари ходили і вигрібали звідти. А до речі, скло, щоб ви знали, так побічно, це дуже корисний елемент при скловарінні. Він найбільш економне, найбільш дешеве скло, коли воно зварено з старого скла. Тому що з кварцового піску його зварити – це витрати енергії виростають тричі. І так само поліетилен, теж саме. Зараз не знаю, лише кілька років тому китайці возили наш поліетилен, возили до себе, спресований, порублений, спресований, а потім повертали до нас там в вигляді готових пляшок. Не знаю там точно цієї системи. Тому проблема є велика, проблема є складна, і тут є над чим попрацювати і законодавцям, і місцевій владі. Я, так би мовити, зичу Петру Олександровичу і його команді, щоб вони довели цю концепцію до логічного завершення. І всіляко їх, так би мовити, вітаю. Дякую.
Можна кілька уточнень, якщо дозволити. Так. А я хотів би кілька уточнень зробити. Дивіться, на сьогоднішній день Київська міська рада працює над тим, щоб реалізувати такий проєкт, який буде називатися «Один район, один перевізник». Дійсно, існує проблема, коли, скажімо так, мережа автомобільних заправок або супермаркетів і один перевізник їде додому, забирає, скажімо так, сміття, потім поруч приїжджає інший, забирає супермаркет, а потім інший ще якісь об'єкти. Ми хочемо це впорядкувати, тому що це навантаження певне на дороги, на людей, на багато іншого. І я думаю, що ми за рік-півтора з цим питанням впораємось, такий концепт розробляється. По-друге, щодо автомобілів і обладнання GPS, хотів би довести до вашої, ну, скажімо, розуміння і уваги те, що на сьогоднішній день всі перевізники, які працюють в правовому полі, тому що є і сірі такі, які там, скажімо так, одним чи двома автомобілями возять, але всі перевізники, які працюють в правовому полі, обладнані автомобілі GPS-ами, і всі вони зведені на єдиний пункт в Київському міському комунальному підприємстві «Київкомунсервісу», воно ретельно спостерігає, де вони грузять, де вони розвантажуються, ті балачки про те, що там, ну, скажімо так, ніхто із офіційних перевізників ніколи собі не дозволить завантажити або розвантажити десь автомобіль в іншому місті, окрім тих міст, які зазначені на певних мапах і які дозволяються законодавством. Далі. Такий собі міф про те, що там збирають 70 кубів чи ще інше. Да, дійсно, сьогодні вантажний автомобіль збирає 70 кубів. Але здає він, до вашої уваги просто хотів би привернути, що він здає, будь-який автомобіль здає за вагою. На п'ятому полігоні, на заводі «Енергія», в будь-яких інших містах вони його приймають за вагою. Ніякого там нацбагачення немає. Хотів би ще раз привернути ту увагу, що сьогодні, кажуть, цей так званий собі телесеріал, який бачили в інших країнах, він заважає людям, скажімо так, робити свою справу. Тому що, от уявіть собі, 20 мільйонів гривень – це увесь ринок комунального сміття на території міста Києва. Це навіть не мільйон доларів. Наші олігархи чи мафія такими цифрами не цікавиться взагалі. Там працювати треба. Це потрібно зрозуміти, що там потрібно працювати. Там немає таких надприбутків. Це з усім, з охороненням, з охоронами, з вивезенням, багато інших питань. І нарешті таке просте собі питання стосовно приймальних пунктів второсировини. Вони дійсно мають право існувати, і це один із найкращих способів поводження з відходами. І в багатьох країнах системи вони паралельно працюють, особливо на макулатуру. Макулатуру Україна ввозить десь півмільйона тонн щорічно. Нам не вистачає своєї макулатури, ми веземо її з-за кордону. А можливості переробляти в нас набагато більше. І макулатура, насправді, скажімо так, вона не цікава з точки зору там переробки, тому що вона дуже засмічується, її складно переробляти. І вона з точки зору спалювання взагалі не цікава, тому що, ну, скажімо так, від неї енергії мало. І тому такі приймальні пункти, як ви казали, вони можуть і потрібно, щоб існували. Я чому так знаю цю тему? Тому що свій трудовий шлях починав саме в приймальному пункті второсировини. І розумію, що на радянських часів була норма. На 12 тисяч населення має бути один приймальний пункт. А зараз в них приймають будь-що, і їх шалена кількість, і це питання так само треба впорядкувати. От просто такі прояснення з цього питання. Дякую. Дякую дуже. Якщо у вас є питання, будь ласка. Колеги. Його кудись вивезти, то треба шукати або пункт переробки, або якісь вивезення. Коли можна буде сміттєві баки побачити в Києві вже різні? Коли це буде концепція, щоб люди не бігали і не шукали, куди б я вивезу то сміття і ці пляшки, чи домовлюся з якимись сусідами? І ще одне питання до Мінекології. А що робити людям в селі? Бо в більшості випадків або вони десь фірок вивозять сміття, або якісь там обгортки там за сараєм собі спалюють. Ну, ще везе тим сілом, які біля райцентрів, вони можуть там домовитися, щоб якийсь бак поставили біля них. А ті, що далі там десь в полі, ну, в принципі, вони навіть на баки вже й не розраховують, десь там скидаються. Коли можна? Да. Так, дуже дякую за питання. Я і на перше теж відповім. Щодо баків, я не буду говорити конкретно про якесь місто, а взагалі в країні, щоб побачити баки, в який можна буде скидати, наприклад, не тільки вторсировину, пластик, папір, скло або жерсть,
Ви можете там побачити баки від виробників електронного, електричного обладнання, від виробників будь-якої продукції, які можна використовувати повторно. Це принцип циклічної економіки, про яке я сьогодні говорив. Для того, щоб виготовляти будь-яку продукцію в нашій країні та взагалі в світі, ми добуваємо надра, які потім використовуємо для того, щоб створити якусь продукцію. Якщо нашою стратегією Мінприроди впроваджується принцип циклічної економіки, запроваджений в всьому світі, по суті, який говорить про те, що ми максимально використовуємо згідно ієрархії і максимально переробляє для того, щоб врятувати нашу планету, нашу країну для майбутніх поколінь. І ви для того, щоб побачити ці баки від цих виробників, треба впровадити систему розширеної відповідальності виробника. Коли виробник ставить баки у вашому, наприклад, дворі через організацію розширеної відповідальності виробника, для того, щоб зібрати від вас продукцію або вже використану продукцію, яку він зможе використати повторно. Тобто це впроваджується на законодавчому рівні у всіх законах, які сьогодні називалися. Цей принцип розширеної відповідальності виробника, він вже є там, і нам потрібно тільки приймати ці закони для того, щоб це впроваджувати. Щодо другого питання, що робити селам? Ну, по-перше, сьогодні говорили, ви теж скажете, да. Сьогодні говорили ми про те, що в якихось законах визначається, хто має провадити діяльність з утилізації твердопобутового сміття. Я хочу сказати, що у нас є діючий закон України про відходи, в якому визначається, що поводження з твердими побутовими відходами це є комунальною послугою, і громада визначає, як вона буде поводитися. Якщо говорити про село, село це теж громада, в якому є голова цієї громади, громада має самоорганізовуватись. У нас навіть є постанова Кабінету міністрів України, яка визначає норму утворення твердопобутових відходів. В селі це близько 0,8 метрів кубічних на рік. Це мінімальна об'єм утворення в місті – це 1,1 метр кубічний на людину на рік, але кожне місце встановлює свій, але не нижче свою норму, але не нижче цієї норми. Також кожне місто встановлює плотність сміття, що говорили сьогодні, що приймають його за… населення сплачує в кубах, але приймають і захоронять його у тонах. І для того, щоб перевезти куби у тони, радами затверджується плотність цього сміття, і в кожному регіоні вона різна, тому що різна морфологія сміття на цьому базується. І для того, щоб в селах були контейнери, треба самоорганізовуватися, збирати також роздільний збір, це голова села має робити, і вивозити на полігони, які будуть визначатися за кластерним принципом, або великі полігони, які мають згідно з такими стратегіями визначатися обласною владою для того, щоб та прораховуватися логістика, для того, щоб було екологічне безпечне поводження. Що зараз роблять в селах? В селах це сміття спалюється на городах. І неможливо завести інвестора у село або там у 5 сіл, тому що йому просто невигідно буде, він не зможе оплатити паливо для своїх автомобілів, для того, щоб вони вивозили це. Так, але для цього треба такі стратегії, і для цього необхідно, щоб громада самоорганізовувалася, тому що побутове сміття – це комунальне сміття, це комунальні послуги, це самоорганізація людей. І це тільки 5-8% від цього сміття, що продукується в нашій країні. Я доповню, якщо дозволите. Є такий чудовий закон про співробітництво територіальних громад. Я пишаюсь тим, що був одним з його авторів. І там ми проробили механізм, як різні громади можуть реалізувати певний проєкт. Якщо ви зайдете на сайт Мінрегіонбуду, там є оцей от перелік спільних проєктів, і там серед них левова частка – це придбання сміттєвоза. Тобто громади об'єднуються, вкладають кошти, купляють один сміттєвоз на кілька сіл чи на велике селище і використовують його. Це прямий шлях вирішення цього питання. Крім того, є такий чудовий фонд, якось він називається, це ви, мабуть, знаєте, екологічний фонд,
державний, от, з якого можна попросити кошти саме для вирішення цієї питання, тобто облаштування сміттєзвалища і вирішення питання вивезення сміття. Я хочу додати щодо фонду. Я сьогодні говорив, що фонд та бюджет державний наповнюється з екологічного податку. І розподіляється він наступним чином. 80% залишається на місцях, 20% йде до бюджету. По суті, Мінприроди приймає, згідно постанов Кабміну, запити на виконання екологічних програм. Але, щоб ви розуміли, до нас присилають запити області, в яких залишається 80%, нам йде 20%. У нас є 200 мільйонів гривень на виконання екологічних програм або екологічних запитів. Наприклад, це загальнодержавна сума, якою може розпоряджатися та приймати рішення Мінприроди. Наприклад, в Дніпропетровській області ця сума складає 1 мільярд гривень. В Донецькій області вона близько мільярду гривень. В майже всіх областях вона вища, ніж у Мінприроди на всю країну. Це було зроблено в рамках децентралізації, тому що кожна область має сама визначати, так громада в цих областях, визначати, як вони будуть використовувати гроші на екологічно безпечне довкілля, яке забезпечує Конституцію. Це я хочу додати. Додати ще хочу. Уточнення. На питання, коли ж з'явиться роздільний збір або баки для роздільного збору, так? А чуда не буде. Треба зрозуміти, що на сьогоднішній день... Ніколи взагалі. Чуда. Народ хоче чуда. Не буде. Дивіться, ми в Києві експлуатуємо 25, ну десь близько 30 тисяч сміттєвих баків. Щоб вони сьогодні сказали, що в Києві є роздільний збір. Не імітація роздільного збору в деяких там центральних вулицях або десь на вокзалі, або в аеровокзалі, а саме справжній, дійсний, чесний роздільний збір. Нам потрібно біля кожного сміттєвого бака поставити принаймні хоча б ще один. Для того, щоб поставити хоча б ще один, а він коштує десь 4,5 тисячі гривень. Порахуйте, сама по собі інвестиція, яка має бути вкладена, це десь близько 4,5 мільйонів доларів, які сьогодні потрібно, щоб сказати, в Києві є роздільний збір. Окрім того, сам по собі збак, він не буде наповнюватися, якщо відповідно роз'яснювальну роботу не провести, але і це не головне. Він живе, сам по собі бак, десь близько 2 років. Після 2 років експлуатації, то вже, ну, скажімо, хлам, під який не можна там навіть, нема на що дивитися. Але принаймні сьогодні ніхто абсолютно не заважає певній частині Києва і киян, які живуть в ЖБК і ОСББ, у своєму власному будинку придбати такий контейнер або там групу таких контейнерів, зробити там те, що вони називають роздільний збір, тобто довести, скажімо так, правила сортування, виробити їх для свого будинку і довести їх таким чином, щоб ті компанії, які сьогодні купують вторинну сировину, купували їх як вторинну сировину. Тому що є два різних види бізнесу. Перше – це вивіз сміття, друге – це торгівля або заготівля вторинної сировини. Так от, коли ЖБК, ОСББ, їм сьогодні абсолютно жоден законодавчий акт не забороняє це зробити, просто має бути ініціативна людина і майданчик біля будинку, абсолютно ніхто не забороняє розробити концепцію в кожному будинку і зацікавити, скажімо так, заготівельників, щоб вони закуповували навіть за гроші, якщо вона буде відповідати певній якості, вторинну сировину, а не вивозили сміття. Ця ініціатива може бути реалізована. Ну, сьогодні от ми маємо, скажімо так, інвестиційне житло по метрах квадратних понад 40%. Тому це залежить від власної ініціативи і від вкладених коштів. Є дійсно така, знаєте, серйозна прогалина, яку потрібно врегулювати на законодавчому рівні. Це мається на увазі саме морфологія. Що я маю на увазі? Кожен по-різному розуміє, що є роздільний збір. Кожен, якщо один врахує, що там 10% роздільного збору, а другий каже, що там 90%. Якщо ми з вами тут не порозуміємося, то в цій залі так ніхто не порозуміється, кожен начальник ЖЕКа або голова ОСББ, тобто має бути певний правильний законодавчо визначений критерій. Якщо там 10% домішків, а на 11% то вже не є вторинна сировина, то сміття. І треба ось цей, скажімо так, вирішити це питання. І решта питань
економічних, їх так само треба вкладати, тому що люди в нас, вони екологічні, вони обізнані, вони гарні пишуть статті у Фейсбук. А коли кажеш, що потрібно скинути певну частину коштів в своїй квартирній платі, додати на те, щоб придбати нормальний, правильний сміттєвий бак, наприклад, заглиблений інший, ну, ініціатива закінчується. Тому тут треба, скажімо так, виробляти ті умови, при яких це буде вигідно, і тоді і з'являться сміттєві баки для роздільного збору сміття. Найголовніше, на мій погляд, це моя власна позиція на київської міської влади, щоб кияни саме власне за свій із своєї квартирної плати, скажімо так, хоча б частково субсидіювали цей роздільний збір і ці баки. Тоді вони будуть до них ставитися дуже бережно, дуже обережно. Будуть просити відповідні автомобілі, щоб їх там завантажувати, розвантажувати, фарбувати відповідним чином і багато інших питань. Тому що просто так, задарма, якщо ми зараз візьмемо там якісь інвестиційні кошти, навіть гранти, і вони через 2 роки поламаються ці баки і не буде ніякого роздільного збору сміття. Дякую. Можна я узагальню? За ваші гроші будь-який каприз або справа потопаючого у смітті, спасіння потопаючого у смітті – це справа самого потопаючого. Я хочу буквально 2 слова. Олег Сергійович сказав, чого не буде, я скажу, що буде. Є дуже важлива річ, якщо ми говоримо про сортування, є пріоритети також, треба рухатися за ними. Це наші звичні маленькі батарейки. Це найбільш токсична історія. Ртуть, кадмій, свинець. Тут ми переконані, що починати треба саме з таких небезпечних речовин. Ми виділяємо 1 мільйон гривень на встановлення спеціальних контейнерів для таких збору небезпечних речовин, батареїв. Зокрема, вони будуть встановлюватися в місцях інтенсивного трафіку людей, в тих же ЖЕКах. І з цього розпочнемо. А звичайно, мережу контейнерів для роздільного збору ми будемо розвивати. Те, що сказав Олег Петрович, стосується темпів розвитку. Якщо б у нас з'явилася допомога ззовні, то розвивати було б набагато простіше. Якщо немає більше питань, колеги, ми завершуємо. Да. Скажіть, будь ласка, якщо є план, є стратегія, то людина є якісь терміни? Так, я так голосно розумію. Якісь терміни? Озвучте, будь ласка, от було названо, що перша сортувальна станція на 400 тисяч тонн на рік запрацює одночасно з рекультивацією полігону. Можна озвучити, коли це буде термін? Це перше. І друге, наскільки я розумію, з розмов про контейнери, все ж таки спочатку сміття почнеться з того, що воно буде розсортовуватись на станціях. Тобто, а напевне сортування громадянами і контейнери – це буде потім. Бо це дуже сумнівно, що хтось буде скидатися грошима для свого будинку. Я дуже сильно в цьому сумніваюся. Тому, напевне, ініціатива має йти з іншого боку і кошти бути якісь виділені. Тобто, чи правильно я розумію, що спочатку все ж таки сміття буде звозитись на ці сортувальні станції і розсортовуватись там? Не, бо сортувати по контейнерах, коли приїде машина, скидає все це на купу і відвезе в Підгірці, ні, це... Угу. Хто? Дякую. Я на перше питання. Можна я на Олег Петрович? Дійсно, було сказано, і так воно є, нам необхідно синхронно з закриттям вивозу сміття на полігон, відкрити нову потужність. Будувати ми починаємо наступного року. У нас є домовленість з місцевою громадою про осінь 2018 року, про закриття полігону. Ми її пам'ятаємо і будемо намагатися максимально наблизитися до цього терміну. Це перше. Друге, те, що ми не очікуємо рекультивації, на проєкт якої вже виділено 1,4 мільйона гривень в цьому році, а займаємося безпечною експлуатацією полігону зараз, в тому числі виділено 24 мільйони гривень на розширення потужностей по переробці фільтрату, 7 мільйонів на протиаварійні заходи і на саме реконструкцію полігону, яка також там собі містить деякі дуже необхідні заходи. Тому полігон для нас пріоритетне питання. Дякую. Стосовно сміттєвих баків і попадання на лінію, таке інше, хотів би наголосити ось одну цифру. Дивіться, якщо ми викидаємо на сортувальну лінію сміття з чорного баку, не оброблене, вважається, з чорного баку, то в нас після того, як ми відібрали вторинну сировину,
залишається хвіст. Ну, це, скажімо так, мовою професіоналів називається хвіст. Так ось, якщо ми кидаємо туди чорний бак, не оброблений спочатку, то хвіст у нас в Україні, в наших реаліях київських, 85-90%. Тобто ми фактично без будь-якого, ну, реального економічного зиску просто сміття руками людськими перебираємо. І в тому зиску немає ніякого. Якщо ми кажемо про те, що із роздільного збору, тобто із роздільно зобраного баку ми кидаємо на сортувальну лінію, а його так треба ж розібрати по папір окремо, скло окремо і багато іншого, то там хвіст, тобто той залишок, який залишається, так само 10-15%. Треба просто розуміти, що це комплекс питань, і одне без іншого неможливо. Дійсно, сьогодні існують технології в світі, які дозволяють весь чорний бак спочатку там підсушити, а потім розсортувати електроніку, але вони для України поки що занадто дорогі. Поки що занадто дорогі. Можливо, ми коли піднімемо, скажімо так, плату за сміття, і українці захочуть, щоб нас, ми в цивілізований спосіб жили, тоді вони будуть, ну, подешевшать. Або як, скажімо так, батареї від сонця, вони, знаєте, падають же ж в ціні кожного року, чи електромобілі. Можливо, ми досягнемо того, що вони будуть, скажімо так, задешеві і нам будуть доступні. Дивіться, значить, лінія, яка може попередньо підсушити сміття, а потім його вже, ну, скажімо так, електроніка відсортує, і то буде мати економічний зиск, десь приблизно, яка може впоратися зі 100 тисячами тонн на рік, коштує десь понад 30-35 мільйонів доларів. Це 100 тисяч сміття на рік. Це така собі дуже маленька лінія, дуже маленька. Тому що в Києві ми такі навіть не розглядаємо проекти, тому що в Києві кожен об'єкт має погоджуватись десь 300-400 тисяч. Ну, відповідно, помножте на 3-4, тобто, ну, буде нормальна, зрозуміла цифра, так? Але от 100 тисячна лінія, 100 тисяч тонн на рік, вона коштує десь 30 мільйонів доларів. Дякую. Сергій, і будемо завершувати, добре? Так, я 2 хвилини. Я хотів би щодо цифр. Мінприроди розуміє, що ми дуже багато років говорили про те, що треба вирішувати проблему, і будь-які документи, які ми пишемо, ми говоримо про теорію, але я хочу навести вам конкретні цифри з стратегії, яка була розроблена Мінприроди. Щодо твердих побутових відходів, ця стратегія розроблялася також з Міністерства регіонального розвитку та будівництва, Мінекономіки, міжнародними експертами агенції німецької GIZ та Європейського банку реконструкції та розвитку. Так от, в цій стратегії, в розділі твердих побутових відходів, визначаються такі конкретні цифри. Збільшення охоплення населення організованими послугами зі збирання побутових відходів до 2022 року до 84%. До 2030 року на 90%. Збільшення охоплення населення України роздільним збиранням твердих побутових відходів до 48% від загальної чисельності населення до 2030 року. Створення до 2030 року 271 центр приймання відходів населених пунктів з населенням понад 20 тисяч осіб, які забезпечать приймання небезпечних компонентів твердих побутових відходів, великогабаритних відходів, це меблі, великі предмети домашнього вжитку тощо, вторинної сировини, відходів електронного електричного обладнання, це батарейки, це комп'ютери, які вже використані, садових та паркових відходів, будівельних відходів домогосподарств. Це створення до 2022 року 50 центрів приймання товарів і одягу, що були у житку, продукції, від якої позбулися та яка підлягає ремонту, зокрема відходів електронного та електричного обладнання. Це будівництво до 2030 року мережі сміттєперезавантажувальних станцій близько 200 одиниць з метою зниження загальних транспортних витрат. Це будівництво сміттєпереробних комплексів сміттєсортувальних ліній до 2030 року 49 нових об'єктів. З урахуванням 22 діючих в цілому в експлуатації буде 71 сміттєпереробний комплекс сміттєсортувальна лінія. Це реалізація до 2022 року заходів для впровадження схеми розширеної відповідальності виробника. Це досягнення до 2024 року загального показника перероблення відходів упаковки 60%.
Це скляна тара 60%, пластикова упаковка 23%, упаковки з паперу та картону 60%, упаковки з металу 50%, упаковки з дерева 15%. Будівництво до 2024 року першої черги мережі регіональних полігонів для захоронення твердих побутових відходів. Оптимальна зона охоплення має включати території, на якій проживає близько 400 тисяч осіб, і оптимальна потужність цього полігону 100 тисяч тонн на рік. Це коротко про цифри, які визначаються в розділі твердих побутових відходів. Там дуже багато ще заходів, але це конкретні цифри. Я дуже дякую. Дякую дуже. Є у вас ще питання? Ні? Всі. Дякую дуже. Дякую, що прийшли.